У нинішньому навчальному році 4 нетішинські школи прийняли в свої ошатні відновлені класи 3788 учнів. З них маємо 421 першачка і 220 випускників 11 класів. Ми побували на святі першого дзвоника у найстаршій школі міста – першій, а також у школі, де готують майбутніх митців – художній, яка у нинішньому році також поповнилася 60 учнями. Напевно, найцінніше у цьому святі – це енергія щастя і піднесення. Усмішки дітей, радісні сльози батьків, барвисті вишиванки і море квітів. Зворушливим моментом стало винесення подарованого українськими захисниками на Сході національного прапору з підписами тих воїнів, з яких уже не всі є живими. А було їм трошки більше, ніж цим юним старшокласникам, які несли знамено. Мамко ж моя не лай мені, мамко ж моя не лай мені. Попри радісну атмосферу, усі, від найменшого першачка до серйозних старшокласників, добре розуміють, у який час ми живемо, і що завтра їм, сьогодні ще безтурботним, доведеться у кращому разі працювати на радість собі і батьківщині, а в гіршому – брати зброю і захищати землю. Почесний гість свята – генеральний директор Хмельницької атомної станції Микола Панащенко привітав молоду генерацію, яка завтра будуватиме державу. Процес обучения и проверки знаний сопровождает человека всю трудовую жизнь. Но для наших первоклассников здесь и сегодня есть начало этого процесса. Я еще раз горячо и сердечно поздравляю всех с Днем знаний. Всем здоровья, мирного неба, ну и успехов в покорении разных наук, которые дадут вам возможность познать мир и показать себя с самой лучшей стороны. Успехов вам! З не меншим піднесенням відбулося свято першого дзвоника і в художній школі міста. У цьому закладі дітям з 6-7 років допомагають розвинути свої таланти. Тут вчать малюванню, ткацтву, вишивці, лозоплетінню. Вчать терпляче і з любов'ю. Тому кожного року школа поповнюється десятками нових учнів. Вони сьогодні прийшли до нас на лінійку у великих надіях, у великих сподіваннях, урочисті, заквітчені, гарні. Я сподіваюся, що сьогоднішній день запам'ятається вам на багато часу. Ви доторкнетеся до незбагненного світу таємниць мистецтва, де вас поведуть цією чарівною дорогою талановиті і мудрі наставники. Щиро бажаємо усім, щоб новий навчальний рік був щасливим і закінчився в уже мирній Україні.